Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні от прям точно буде така, тому що ви знаєте, я от давно думав, що от якось не вистачає чогось в наших ефірах постійно, не вистачає от тієї категорії людей, які насправді дуже багато іноді чомусь думають, що це вже нікому не треба, це все ерунда, але от чомусь так виявляється, що з кожним новим роком 21-го століття, на мій погляд, попит на філософію правильно, тобто взагалі, а взагалі для чого це все, куди це все, стає все більшим і більшим. Ну, про Україну і говорити годі, тому що у нас, мені здається, ці екзистенційні питання не те, що не вирішені, їх, в принципі, та й не дуже то ставили по великому рахунку з точки зору сучасності, а не з точки зору чи архаїки, чи просто антиукраїнства. Тому нашим сьогоднішнім гостем стане відомий український філософ, науковий співробітник нашого Інституту філософії імені Сковороди, пан Роман Копець. Добрий день, пане Романе. Доброго дня. І от, власне, хотів спитати одразу неприємне питання, але кого питати, як не вас, от скажіть, будь ласка, наскільки, як вам здається, є вторинною нині українська філософія, і чи є взагалі якесь поняття українська філософія, і чи є взагалі, і чи вона якось взагалі існує в світовій філософії зараз? Ну, це враховуючи, як часто дуже багато закидають наші гуманітарні науці, ну, не просто вторинність, а, ну, типу, що її, в принципі, майже нема, це якийсь спам, там, я не знаю, науковий і так далі. Дуже цікава ваша оцінка. Така, розпочнемо поки що з цього. Ну, насправді, це явище, яке швидше починає повноцінно формуватися. Тому що в зарадянських часів, очевидь, про якусь особливу українську філософію мови не йшлося. Швидше існувала якась там київська школа, яку іноді називали світоглядною школою. Її жартома називали таким червоним екзистенціалізмом, бо вона була прив'язана марксизм до таких питань, знаєте, світоглядних, да, і етичних. По розпаду Радянського Союзу почалися скрутні для всіх верст населення, скажімо так, в матеріальному, фінансовому сенсі часи. І тут радше мова йшла не про творчість, а про виживання. Ну, до певної міри фінансове забезпечення наукової діяльності є таким, що... І так філософи виживають. Однак значна частина філософів все-таки працює в вузах, і там викладачам вузів все-таки за цей період часу вдалося забезпечити більш-менш гідну оплату праці. Якщо сказати, чи існує українська філософія в світовому контексті, то сказати, звичайно, вона існує. Тобто є специфічні теми, які, особливо, я думаю, після 22 лютого минулого року. Наприклад? Да, виникають, які вимагатимуть дуже серйозних рефлексій, роздумів, пояснень, прогнозів і так далі, і так далі. І тут думки наших вітчизняних філософів, я думаю, дуже уважно будуть слухати колеги по всьому світу. Поза як ми є безпосередньо очевидці десь. Як знову фашизм повертається? Як так вийшло, що це те, про що писала франкфуртська школа умовно, наприклад, чи хто знову стало реальністю? Ну, тоді це питання радше до Росії, ніж до України. От, власне. А? Тут питання, як протистояти цьому фашизму. А це філософське питання? Да. Скажімо так, тому фашизму, носії якої багато в чому були і на території України. Близька, якщо б хочете, своєрідна культурна близькість між двома народами, яка була сформована, в першу чергу, я думаю, православною релігією спільною, яка довгі роки формувала, довгі століття формувала все-таки уявлення людей про світ, про себе, власну ідентичність, про сенс історії, про державу і так далі. І тут відбувався, насправді, такий каркаламний розлам. Україна вивільняється з якихось ментальних, я б сказав би, структур російського мислення, російського світосприйняття. Цей процес дуже непростий. Руйнація російського світу, можливо, зараз тільки набуває вже дуже чітких рис, образів, меж, границь, якщо хочете. І багато в чому цей процес лише розпочинається. Буде дуже серйозна рефізія, думаю, впливів і російської філософії на Україну. І якою мірою в нас дуже багато філософів було, які захоплювалися російською філософією. Навіть Ільїним? Навіть Ільїним, улюбленим цим товаришем Путіна? Ільїним мені менше відомо, але от релігійною російською філософією. А, Бердяєвщина. Ну, Соловйов,
не той, друзі, не той Соловйов. Я просто не той Соловйов, пан Кобець, не той Соловйов. Але теж Володимир. Ну, добре, що ви уточнили. Ну, тобто, було захоплення, і багато в чому це підігрувало ці ідеології російського світу, яка претендувала на якусь виключність, на якусь особливість, і тим самим виправдовувала ту надмірність, пихатість, ігнорування всього іншого, якою, власне, русський мір, я думаю, всім нам відомий. Добре. І от, вибачте, це прямо дуже цікаве питання. Я от вашого дозволу, ну, я там не буду, знову ж таки, апелювати до там на рівня Сковороди, імені якого, власне, носить ваш інститут. Але просто от мені дуже цікаво зрозуміти, от я чомусь, коли говорять про радянську філософію, ну там я не дуже добре пам'ятаю. У мене там прізвище там якогось Евальда Ільєнкова вспливає в голові, ну він був марксистом, по ідеї, там Мамардашвілі і так далі. Хто от український найбільш відомі такі філософи, яких варто згадати, наприклад. Ну, я маю на увазі, напевно, радянського періоду. Ті, які є взагалі актуальними, я би сказав. Ні, ну, були гідні люди, які працювали в різних галузях. Філософія ж вона дуже така. Я не про соціологію одразу кажу, я про філософію. Ні, ну, є ж етика, є естетика, є логіка, є теорія пізнання, є історія філософії. Історія філософії по Київській Русі багато у Єлен Горській. А, все, зрозумів. Так, так. Був відомою людиною. Мирослав Попович, як логік і, в принципі, потім як історик філософії. Володимир Шинкарук, який довгі роки очолював інститут філософії. Він теж дуже такий специфічний, але мав погляд на розвиток німецької класичної філософії. Тобто були, не можна сказати, що люди були абсолютно відірвані, так? І чи не отримували визнання. Щодо того, що просто поле цієї творчості було дуже ідеологічно обмеженим, скутим, ну, і, скажімо так, обтяженим. А, до речі, ще трошки, вибачте, скористаюсь можливістю свої лакуни в голові заповнити. А скажіть, будь ласка, такий момент. Ну, окей, тим не менше, напевно, чи можна визначити якесь певне спрямування української філософії в цілому і до чого воно більш близьке? Ну, я не маю з Росії, може, все-таки ми до чогось, не знаю, там, до німецької філософії ближче, чи до чого? Так. А, в цьому сенсі тяжіння. Ну, очевидно, німецька філософія. Німецька, хоча зараз поступово приходить, в 90-ті роки прийшла мода на постструктуралізм французький, на всіх цих постмодерністів. Зараз потрошки... Фуко і... Ладно, вибачте, у нас просто жарти є внутрішні в моєму колективі музичному. Ми завжди жартуємо, що завжди в усьому винні французькі філософи. Завжди. От тільки якусь фігню не візьми, там по-любому вилізе якийсь Сартр. Какой-то Фуко, чи такий-то там, ну, от по-любому вони вилізуть. Дуже... І через них всі проблеми завжди. Вибачте. Дуже різні мислителі, да. Скажімо так, ну, це Фуко умовно може бути вважатись постструктуралістом. Я маю Деріда, наш, там... Деріда, згадав, Деріда. Так, Деріда, Дельоз, Гватарі. От це все через... Бодріар, я перепрошую. Так. Бодріар, да. Ну, тобто, до них інтерес не такий великий, до речі, як Росії був, але дуже... Психоаналіз Лакана, дуже специфічний погляд Лакана на психоаналіз, вони великий інтерес мають. Але в основному Україна тяжіє до німецької традиції мислення. Тобто у нас дуже сильне кантівське товариство, у нас багато перекладів з німецької мови виходять за фенологічної філософії. Але я б зараз сказав, що у нас такі, якщо брати не академічну філософію, а філософію, умовно кажучи, ту, яка в маси йде, така широко поширена, у нас дуже багато різних проєктів, особливо веб, ну, я маю YouTube-проєктів, які пов'язані з філософією. У нас починається такий етап широкого просвітництва історико-філософського. Народ хоче там дізнатися більше, я не знаю, найпопулярніші стоїки, да, там. Оце, до речі, але, зараз мода на стоїків пішла, я бачу, да? У мене ну, теорія, що модно. Стоїки завжди модні. Я реально бачу людей, Марк Аврелій в руках з'явився. Я думаю, тому що серйозно? З'явилися переклади. Ну, до речі, величезне дякую львівському цьому видавництву і, Боже, постійно забуваю прізвище, дуже класний львовського перекладача. Величезний респект. От всю ж цю серію, те, що приклав, це одна людина приклала. Ну, величезне там, дякую за це. Найти хорошого класичного філолога, тобто людина, яка добре знає латину і стародавньогрецьку, це складно. Забезпечити переклад, це, ну, насправді ознака вже зрілості культури. У нас от минулого року теж велика подія відбулася, у нас вийшов друком аристотелівська метафізика. А серйозно? Це я пропустив. Метафізику переклали мови, нарешті? Так. В переводі Олексія Панича. І це такий тест. От вважається, що філософська мова відбулася національна тоді, коли
здійснено переклад на відповідну мову аристотелівської метафізики, бо він закладає, по суті, весь категоріальний апарат всієї наступної філософії. А як же Платон? Ну, я так, щоб підкидати тебе. Платон, скажімо так, в нього мова більш метафорична. Діалоги Платона – це розмови, це, швидше, такий літературний жанр. В нього є така естетична цінність. В Аристотеля стилістика трохи інша. Насправді, всі його тексти, які до нас дійшли, це конспекти його студентів. І, відповідно, вони дуже стислі, вони дуже сухі. Вони трошки хаотичні, там, щоб ту метафізику правильно читати, треба знати там послідовність, і тепер, ну, так, вона не читається поспіль, тому що комбінація з великої кількості різних фрагментів. Але принаймні для вітчизняної філософії це подія. Це другий переклад, правда, перший був трохи на рік раніше, але він чомусь так в папері і не вийшов. Він існує тільки в електронній версії. Дивно. Видавництво Фоліо. Ну, так сталося. Зрозумів. Ну, ви погоджуєтесь, що всі проблеми через цих лаканів Бодріяров і... Ладно, я жартую, вибачте. Знаєте, це було б дуже просто, якщо всі проблеми були через них. Та, це так. А, до речі, себе ви відносите скоріше до кого в плані філософської орієнтації? Швидше до феноменологічно-соціологічної традиції. Тобто ви гегеліанець? Не зовсім. Це традиція, яку я там, можна сказати, є творцем такий Альфред Щуц. Ага. Відомий він, як кажуть, широко відомий в вузьких колах. Це людина, яка поєднала в своїй творчості дві головні ідеї. З одного боку, феноменологія Едмунда Гусселя, з іншого боку, соціології Макса Вебера, і вийшов на дуже специфічний... Макс Вебер, величезний респект. З моїх найлюбніших авторів. І вийшов на дуже специфічний такий проєкт аналізу життєвого світу. Як організований досвід нашої повсякденності. Це дуже цікаво. Так. Ну, до речі, тут треба віддати належне українською мовою переклад свій час Вахтанг Кібелаза зробив. Він просто, ну, я вважаю, розкішний. Я не впевнений, чи іншими східноєвропейськими мовами такий переклад є. От в росіян точно його немає. Це ж виданий в двох томах вже по смерті Щуца, його безпосереднім учнем, другом Лукманом. Разом вони, як співавтори, стоять. Це «Структури життя світу», його такий фундаментальний текст, такий звів воєдино багато різних статей і в цільну структуру. Тому, якщо буде інтерес, ви його навіть можете придбати. Ці книги є ще в продажі українською мовою, хороший переклад. Я вважаю, що Вахтан зробив в цьому сенсі унікальну і дуже сильну роботу. Ну, він крутий мужик, що тут сказати. Це, я не знав, що ще й в такому сенсі. Я просто вперше знаю, що він ще й такий переклад. Ні, він як робить. Перекладач дуже сильний. Він і Ніцше переклав «Франкову зорю». Ніцше, то я знаю. Гусарля переклав дві роботи «Ідеї до чистої феноменології, феноменологічної філософії». Судження і цінність – це вже пізні рукописи Гусарля. Але це Вахтанг в цьому сенсі дуже, я б сказав би, і успішний, і дуже коректний перекладач. Добре. Ну, а тепер, після такого маленького вступу, але просто, ну, воно так до слова прийшлося, дуже хотілося б, от, справа в тому, що от дуже цікаві у пана Романа є, ну, скажімо так, щоб ви просто розуміли, з моєї точки зору, що багато хто думає іноді, що філософія – це якась така, знаєте, відірвана від реальності, просто якась така софістика, там, це абсолютно не так, друзі. Насправді, все починається з філософії, не даремно раніше, коли з філософії були все. Та потім почали вичленяти з нею потихеньку то-то-то-то-то-то. Я до чого веду? Насправді, от дуже хотілося би от поговорити, ну, я так розумію, те, про що мені з вашої дуже добре, ну, скажімо так, місце, де кому радить, я би так сказав, пан Роман, не будемо там казати кому, не суть важливо. Так от, дуже цікаво розказували про те, як ваш науковий метод можна екстраполювати на відповідь на дуже болюче питання, яке, мені здається, має стояти перед кожною мислячою людиною в Україні, про, ну, скажімо так, дуже низьку ефективність роботи, в принципі, українського суспільно-державного механізму, називаємо це так. Тобто, ну, сказати, що він неефективний, враховуючи, що наша держава існує після 24 лютого і, в общем, даже вполне собі бореться і так далі, було б неправильно. Але, мені здається, все одно, дуже часто треба розуміти, що, скажімо так, дуже часто місце держави займають люди, якісь горизонтальні там механізми і так далі. А сама держава, ну, як тільки вона залишається одна, ми одразу бачимо, наскільки вона неефективна не тільки з точки зору суто державної якихось функцій, з точки зору підходу, з точки зору, хто туди потрапляє, мислення, ставлення, ну, тобто, як от куди не підійди. І от мені дуже цікаво було б, якщо можна, щоб ви це пояснили, з точки зору того, знову ж таки,
Є ж різні, скажімо так, теорії держави, тобто, грубо кажучи, хто як бачить, як треба цю державу порати. Є там погляд юристів, є погляд бюрократів і так далі. Ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Окей, да. Ну, насправді, дуже таке цікаве інтегральне питання, чому ми не успішні як держава були. Власне. Тому що, насправді, напередодні війни ми ж все одно були самою бідною країною Європи. Ну, не по всіх показниках. Яка переживала, ну, є традиційні економічні показники. Тобто, пане Романе, ну, ви ж внутрішній валовний продукт на душу. Тіньова економіка була 60%. А так, але давайте візьмемо інший показник, який в свій час Жак-Жак Руссо пропонував. Да? Це кількість населення. Тому що він вважав, якщо людям добре живеться, то вони плодяться. Тому що велика радість мати дітей, і, відповідно, вони намагаються цю радість збільшити і збільшується населення. Це ви розкажіть в усіх європейських країнах, які не навпаки зараз ми бачимо, чим краще живе країна, тим менше вона плодиться, зверніть так, увагу. Тоді вона більш відповідально ставиться до своїх дітей, їх майбутнього. Так, є такий аргумент. Ні, якщо жартома, можна подивитися просто на динаміку еміграції і імміграції. 100%. Тобто при першій ліпшій нагоді народ намагався виїхати за кордон, влаштуватись. Це, мабуть, найкращий показник рівня задоволеності людей життям в своїй країні. А насправді те, що держава і повинна забезпечувати. Щастя. Чи що? Скажімо так, да. Ну, тут функція держави, знаєте, ми на її природу можемо дивитися з інших боків. Я б сказав би так. Був один такий сінгапурський міністр в уряді ще Лі Кван Ю, да, який говорив, що головним продуктом держави є політика. Державна політика. Да? 100%. Тобто державна політика має сприяти розвитку суспільства. Бізнесу, креативним індустріям, матеріальному виробництву, творчій самореалізації людей, науковцям і так далі. Чим більше умов для такого саморозвитку суспільного держави створюється, тим вона успішніша і тим більш задоволене її населення. Да? В цьому відношенні Україна такою не була всі 30 років, які передавали в цій війні. Якою вона стане по війні, це вже залежить, я думаю, від нас і найголовніше від тих висновків, які ми зробимо. Тому що є гарний англійський такий вираз, це lessons learned, да? Вивчені уроки. На помилках треба вчитись і висновувати, чому ми стали там потенційно такою легкою жертвою в очах агресора, що так. Він там легко попер, не маючи жодних сумнівів, що там. Тільки агресора багато, хто нас failed state вважав, друзі, давайте не будемо собі брехати. Так. Ну і відповідно, якою стане Україна по цій війні, це ще відкрите питання, я думаю, нам треба буде багато рефлексувати над уроками нашого довоєнного стану і, відповідно, порівнювати те з тим, які в нас міжнародні зобов'язання стоять, виникають у зв'язку з нашою євроінтеграційною перспективою, як це поєднати, як це рухатись далі. Ну, якщо взяти загалом, то можна сказати, що є такі чотири найтиповіші погляди на державу з різних точок зору. Тому що держава от, з точки зору, там, допустим, традиційної політології, це такий Левіафан. Інструмент панування. Ну, левіафан, да. Панування одних над іншими. Да? Ми можемо казати, що там панують, я не знаю, одна нація над іншою, один клас над іншим. А то марксизм фу-фу-фу. Ні, ну ми можемо і гендери взяти, що там чоловіки панують над жінками, розумієте? І такі вже погляди. Всякі є. Що білі люди над кольоровими, ну і так далі, і так далі. І так далі. Тобто завжди є ті, хто панують, і є поневолені. І головне питання – це питання справедливості. Так? Оті, хто панують, їх називають елітами, там є різні форми панування, матеріальне, символічне, там продовжувати можна призовно. Але головне питання – як знайти найбільш справедливу форму панування, щоб не так було дошкульним. А без панування ніяк? Ну, з цієї точки зору – ні. Бо це механізм примусу. Держава існує як механізм примусу. Навіть згаданий вами, шанований вами Вебер говорив, що це дуже шанований. Державу робить державою монополію на насилля, тому примус є в основі будь-якої держави. Він вважав це з соціологічної точки зору головною ознакою держави як інституту. І що, він не правий? Ні, правий. Мені здається, кожне нове десятиліття, особливо до 21-му століття, це доводить, ну, як ніщо. Ну, держава без іншого не існує. Ну, можна на державу дивитися з іншого боку, наприклад, що держава – це договір. Суспільна угода, думки, які йдуть від Гоббса до Джона Ролса. Ні, вони то є, але без примусу воно теж не працює. Ні, договір не може здійснюватися під примусом. Будь-який вам російський юрист каже про нечинність договору, коли одна сторона була під примусом інша. Але договір про капітуляцію, наприклад. Це, в принципі, теж добровільний.
А, ну, якщо це вважати доброю волею, окей, акт капітуляції – це теж акт суверена, насправді, який капітулює. Тому це окрема цікава тема. Чи може суверен капітулювати? Цікаво, якби Руссо на неї відповів. Ну, добре. Але був француз. Це другий погляд, що держава створює правила гри. Тому держава – це завжди три інституції. Законодавча влада, яка створює правила гри, виконавча влада, яка реалізовує правила гри, і судова влада, яка слідкує за їх дотриманням, карає порушників. Балансир такий. Так. Це юридичний погляд на державу. Держава як нормативно регульована спільнота. Є, умовно кажучи, там погляд управлінсько-економічний, що держава – це розпорядник ресурсу. В неї якась власність, в неї якийсь бюджет, в неї якісь, ну, такі матеріальні ресурси є, врештою люди є. І тут виникає головне питання будь-якого менеджменту – як ефективно використовувати наявні ресурси. І держава як інтерес з точки зору використання ресурсів, щоб не крали, тобто такий антикорупційний ефект, з іншого боку, щоб в найдешевший спосіб отримували найкращі результати – з точки зору такої економічної ефективності. Оце такий менеджерський погляд на державу. Ну і нарешті є четвертий погляд, який я тут намагаюся проповідувати довгі роки. Це так погляд, який називають там public policy, один з засновників цієї дисципліни. Ласвелл Гарольд називав це policy orientation of thinking, це специфічний тип мислення, який каже, що держава існує як сервіс по вирішенню суспільних проблем. Тобто суспільство має внутрішні суперечності по мірі свого розвитку, у неї виникають внутрішні конфлікти, і держава, в першу чергу, потрібна як інституція, яка займається вирішенням суспільних проблем. Це погляд на державу, як те, що називають англійською problem solvers, як того, хто вирішує проблеми, і тоді на державу дивляться з точки зору, який підхід вона формує, курс вона формує, по вирішенню тих проблем, які турбують суспільство. Це, власне, зміст діяльності ніби всіх органів влади. От на секундочку вас зупиню. Тобто, грубо кажучи, воно не ставить якихось великих цілей. Воно не каже, нам треба, щоб у нас було 20% ВВП. Ні. Воно просто, грубо кажучи, дивиться, а вам треба то, вам треба то. Тобто, воно не ставить широких довгостривалих цілей. Є різні погляди на роль держави в суспільстві. Їх можна редукувати за великим рахунком до двох. І дуже прості. Як свій час Карл Раймонд Поппер в своїй відомій роботі «Відкрите суспільство і його вороги» дуже метафорично сформулював. Він сказав, що мета держави не будувати рай на землі. Мета держави – запобігти пеклу на землі. І тут виникає питання, що повинна робити держава? Повинна вона кудись вести суспільство? От власне. От джерело розвитку має бути хто? Держава чи суспільство? От власне. От уявлення про те, що держава має вести суспільство кудись, воно взагалі глибоко християнське. Воно йде з уявлення про пастора і паству, де пастор має вести от нерозумних овець на багаті пази. Пажиті. І відповідно весь народ в цьому сенсі є як діти малі. Вони не можуть дати собі раду, вони нерозумні. Пастор знає краще, що їм треба. А пастор проторх, да? Да, пастор веде. Ні, воно набувало різних форм. Коли відбулася секуляризація, ми можемо сказати, що є, допустимо, як марксисти вважали, стовбовий путь історії. Нашу історію має певний напрям. Значить, треба допомогти суспільству швидше рухатись по цьому напрямку. Масовими розстрілами. Значить, різними методами. В першу чергу там було усуспільнення власності. Власності, так. Да. Ну, а той, хто заважає цьому суспільненню, треба розстріляти. Ну, це, як казали, відомий класик казав, ліс рубять, щепки літять. Ага, да. Але завжди є авангард, який кудись веде. У нас дотепер є це, от, любляють політологи еліти, да, от, партія влади, от кудись має вести. І при цьому суспільство сприймається як множина людей, не самостійних, розгублених, недієздатних, не повносправних, я б сказав би, да, яких треба кудись вести. Якими треба маніпулювати, я би сказав. Ну, це можна назвати, що ми вас ведемо до раю, да. Але це суттєво обмежує вашу автономію, да? Можливість вас на власний розсуд діяти. Ми вам розкажемо, де вам краще вас застосувати, як ваші це ресурси Китай. Краще підпорядкувати досягненню мети. Це Китай, те, що ви зараз описуєте, Китай. Мені здається. Прямо, це Китай. Це будь-яка тоталітарна держава. От почитайте Хаєка, ви побачите.
ну, це ви так дуже м'яко сказали, ну, назвемо так, що, типа, люди – це така отара овець, яку треба вести і пасти. До речі, мені здається, це якраз той погляд, який в Україні був, та, господи, да він і зараз, мені здається, є. Ну, от є, тому що, знаєте, ми ж все-таки були, навіть пізні радянські часи, оце уявлення про інтелігенцію, да, яке походить від Росії, насправді, що це має бути оце прошарок освічених людей і морально відповідальних, які теж має кудись вести суспільство в опозицію до поганої влади. Але, врешті-решт, ця схема відтворювалася. І її ідея полягає в дуже простому, що є спільноти, які об'єднані для досягнення спільних цілей. От. Відповідно, якщо він є спільна ціль, тоді треба забрати у всіх ресурси і централізований спосіб їх використовувати як найбільш оптимальний спосіб. Тому така управлінська логіка, вона найбільш характерна для тоталітарних держав. І є інший погляд на суспільство, що суспільство – це спільнота, яка об'єднується правилами. Тобто кожен може свої індивідуальні цілі сповідувати, але щоб не було конфліктів, мають бути встановлені певні правила. Тоді не про яку колективну мету не можна. Тоді джерелом всього розвитку є самостійні суб'єкти, які взаємодіють, об'єднуються, називаємося там центрами громадянського суспільства, на, які активнічують, а держава тут їм допомагає в цьому знімати внутрішні конфлікти. На. До речі, от Гегель десь таку філософії права так і розумів співвідношення громадянського суспільства і держави. Да. І відповідно тоді метою є держави не вести кудись суспільство в прекрасне майбутнє, а, власне, запобігти тим внутрішнім конфліктам, які виникають всередині креативного автономного суспільства. І тут ми маємо одну велику проблему, пане Романе. Так. Я, ґрунтовну проблему, я би сказав. Тому що от те, про що ви говорите, це абсолютно безумовно правильно. Тільки воно працює в сталих вже суспільствах. От, умовно кажучи, ми зараз кажемо, що нам після війни треба буде зробити великий стрибок. Я не про маудзедуновський стрибок, а ну, нас люблять приводити в приклад там... країни Південно-Східної Азії, на мій погляд, це взагалі нереально. Ми абсолютно інше суспільство, у нас так не буде. І це треба дуже чітко розуміти. Але менше з тим, ну, люблять у нас там Лі Кван Ю згадувати, там, оцю, я, вибачте, корейських всіх президентів не згадаю, але оці приклади. Це абсолютно нерелевантно, але менше з тим. Але ж там, якщо ми беремо от всі ці майже формули успіху, мова йшла про, ну, от прям... екстремальні форми попереднього підходу. Тобто, грубо кажучи, це була, по суті, жорстка тоталітарна система, де всі казали, ребятки, от у нас є 4 концерна, у них є всі права, кому не нравиться, сидять тюрячки і працюють просто за міску ріса. Вибачте, ну так же ж було в тій же Кореї 30 років, перед тим, як Kia Motors раптом випустило машинку офігенну, яка не поступається там Мерседесу, і так далі. І отут велике питання, а можна от, не те, щоб не взяти всіх отак от, кудись стрибнути в сучасному світі, особливо враховуючи наше відставання, гігантське відставання. Ну, а дивіться, які найбільш успішні країни. В Штатах хтось когось за барки бере і кудись веде? Ну, так це ж зовсім інша історія. Ні, ну, ви ж зрозумієте, тут же питання таке, якщо ви хочете досягти спільних цілей, це рано чи пізно породжує авторитаризм. 100%. Тобто є один домінантний інтерес, якому мають підпорядкуватися всі інші. А всі не будуть? В принципі, ні, ну, тут же питання таке, є ті, які з годністю, да, умовно кажучи, терпіла, да, які готові там жертвувати чимось заради досягнення далекосяжних, але амбітних цілей. Тому, врешті-решт, будь-які технократи, які от ставлять собі за мету там якийсь там надстрибок, вони врешті-решт стають внутрішньо прихильниками авторитаристської логіки. Ну, ліконію, собственно кажучи. Да. Це необхідність централізовано розпоряджатися ресурсом для оптимального досягнення результату. Ліконію, опять же, да. Ні, до речі, щось подібне і в Росії відбулося. Там відбувся той же процес. Руські ліберали підтримали потужну державу, створення державних корпорацій, крах всіх цих конкуруючих ринків і так далі. І так далі. Вони пішли це в 90-ті десь... маєте на увазі? Початок, ну, навіть початок Гайдара? Да. Ні, я маю на увазі це вже після приходу Путіна. А, оце от. Так. Вони... Це вже держкапіталізм такий. Ну, так. Хоча, да, ви праві, це теж, в принципі, корейський був колись підхід. Not. Ну, тобто, і я просто хочу зрозуміти... От, ми... Подивіться, чотири погляди на природу держави, чотири розуміння, що держава має робити, чотири типи очікувань, що вона повинна робити, і чотири типи розчарувань, що вона не робить. Я так розумію, що у нас вже три типи було, да? Можна сказати, за ці 30 років. Ну, скажімо так, дивіться, коли розпадався Радянський Союз, як на мене, ми стояли перед дуже специфічною дилемою, якщо взяти точку зору прийняття рішень. Угу. За якою логікою розбивалася радянська система, можна довго розповідати, але її суть завжди формулювали, якщо це командно-адміністративна система. Ну, наприклад. Тобто було свавілля керівника, який що хотів, то і воротив, умовно кажучи.
І от виникло питання, що цьому протиставити. І ми насправді попали в таку дуже специфічну розвилку. Ми пішли одним шляхом, а успішні уряди пішли іншим шляхом. Найпростіша відповідь була будувати правову державу, тобто обмежити того, хто приймає рішення, жорсткими регуляціями. Угу. Щоб він не може робити тільки те, що передбачено в межах, на підставі і спосіб, частина 2 статті 19 Конституції України, все, що на те, це жах. Не можна робити все. Ну і ми зарегулювали, потім починається проблема, як це дерегулювати, бо це вже набуває якихось абсурдно вже бюрократичних форм. Боролися так з свавіллям, що так зарегулювали все, що в результаті... Свавілля стало ще більше, по факту. Не те, щоб стало все більше. Навпаки, ті люди, які з бізнесу приходять, які звикли приймати самостійні рішення, вони відчувають себе по рукам скутими. Те не можна. От зараз останній конфлікт реформаторів з антикорупціонерами десь про це був. Так? Тобто у нас така обмежена свобода рішень, що зробити щось осмислене, апріорі порушити чинні вимоги. І була друга лінія, яку я представляю, ну, вона була реалізована більш в східноєвропейських державах під впливом Євросоюзу, що залишити свободу прийняття рішень, просто ця свобода прийняття рішень має бути обґрунтована. Людина може приймати рішення, якщо в неї є на це переконливі аргументи. Да? Воно має бути обґрунтоване. Те, що називають не всяка дискреція або можливість здійснити на власний досвід, на власний розсуд, це є свавілля. Свавілля є це необґрунтоване прийняття рішень. Тому тут ту дисципліну, яку я викладаю, це питання було, як раціонально підійти до обґрунтування рішень. В Україні все ж будується на прямо протилежному уявленні, що рішення залежить від персони, від її намірів. 100% персоналізована історія. І, відповідно, головне підібрати правильних людей на правильні позиції, вони автоматично будуть приймати правильні рішення. Це в нас називається такий ідеал професіонала. Він отак от видає рішення. Це, я не знаю, це у нас ідеал бюрократа? Чи меритократія по-українськи? Ні, це, скажімо так, якщо ми візьмемо дуже просту річ, що державна політика, знаєте, є такий підхід, якщо у вас є труднощі з визначенням, знайдіть слово синонім, яке говорить про те іншими словами. От слово policy, те, що традиційно перекладаю в Україні як державна політика, є синонімом слову choice – вибір. Коли ви здійснюєте вибір, у вас є варіанти, ви берете якісь критерії, порівнюєте все на раціональний спосіб, для цього ви збираєте інформацію теж. Те, про що я говорю, цю дисципліну, вони вже для них взірець – це well-informed choice, на добре поінформований вибір. І вона полягає на тому, що зміст рішення найменшою мірою залежить від намірів того, хто його приймає. Він залежить від обмежень, від ризиків, він залежить від інформації, яку має той, хто її ухвалює. І от у нас вийшла катастрофічна система, що при ухваленні рішень наші decision-мейкери, policy-мейкери практично не мають інформації релевантної. Вони його роблять інтуїтивно, виходячи з власного досвіду, професійного знання. Але це завжди виходить волюнтаристичні рішення. У нас не створена інфраструктура забезпечення належної інформації тих, хто приймає ключові державні рішення. Тобто аналітика? Нормальні аналітики? Це вже окрема тема, знаєте, воно... Так це ж якраз підготовка тут слово інформації. Аналітика дуже таке умовне, тому що у нас всі слова, вони трошки дискредитовані, знаєте. Скажімо так, немає експертно-аналітичної інфраструктури обслуговування тих, хто ухвалює державні рішення. І всі вважають, що погане рішення від того, що у нас просто негідники біля влади. Вони або недостатньо мають... Або люди погані. Ні-ні. А люди теж погані. Ні-ні. Тут насправді тут таке. Ми їх обираємо, вони успіх не демонструють, значить, що не справились, тому що або хотіли вкрасти, або не мали знань. Бариги. Да. Бариги. І в нас головна проблема тоді державної політики перетворюється в дві фундаментальні. Да? Як прибирати негідників, як привести чесних людей. Вони розпадаються в свою чергу, як прибрати негідників на три ключових питання. Да? Імпічмент, як відкликати депутатів і люстрацію. І як привести чесних – це закон про вибори і конкурс. Да? І от ми всю державну політику зводимо до цих п'яти фундаментальних питань. Да? Як прибрати, як привести чесних. Але ситуація, драматизм полягає в тому, кого б не обрали, який би чесний не прийшов з найкращими намірами, він не може приймати рішення, тому що він не розуміє його змісту. От я вам розкажу історію свого життя. Я колись очолював центр при Верховній Раді, такий протодослідницьку структуру. І мені один якось робив тренінги для депутатів, і один з депутатів приходить, мені каже... А коли це було? Новий період? Ну, це був з 15 по 18 рік.
А я один на депутат каже: от Роман, те, що ти нам розповідав, от в мене законопроект, по якому я маю голосувати. Ага. Слово, значить, зміст законопроекту. З частини 6 статті 8 такого-то закону вилучити словосполучення протягом 2 тижнів. Він сидить, каже: ну от, треба голосувати. Я говорю: ну, прекрасно, да? А у тебе помічників нема, щоб це пояснити, ні? Ну, для цього ж помічник, по ідеї, який... Ні, ну, для цього, по ідеї, є документ, який пояснює доцільність цього рішення. Він здається пояснювальний записок. А там нічого не пояснює? Ні, там же розробник має обґрунтувати доцільність цих змін, да? Так. Він каже: яка проблема, яка вирішиться? Недосконалі законодавства. Мета змін, мета змін – вдосконалити законодавство. Ні, ну це просто якийсь маразм. І уявіть собі, я ж був все-таки в різних амплуа, і в уряді працював, і радником прем'єра був. Уявіть собі, якщо за день треба прийняти 40-60 рішень, зміст яких ви взагалі не розумієте. Тому що одна людина, в принципі, не може розуміти. Ну, а помічники для чого, поясніть, будь ласка? Ну, я не знаю. Це так, вибачте. Розумієте, щоб забезпечити належне інформування, потрібен дуже великий апарат. Чому формування політики завжди традиційно віддають міністерствам? Бо там є необхідна кількість людей, які можуть зібрати інформацію, провести велику кількість консультацій для того, щоб окремий помічник, тим більше, якщо вони по галузям, та ти народний депутат, спеціаліст з педагогіки, тобі тут енергетика йде, тут ідуть закупівлі, тут ідуть міжнародні угоди. Ну, тобто це нереально. Це нереально, да. Тобто це має бути єдина інфраструктура, яка обслуговує і уряд, і парламент, яка дає належну. Ну, можна там на окремі речі звертатись до зовнішньої експертизи, для цього там синтенки всякі використовують і так далі. Ну, але це все має бути все-таки державна інфраструктура, тому що в нас рішення, вибачте, приймається інтуїтивно-компульсивно. Так? Угу. І, відповідно, всі наші невдачі, я от схильний списувати на оцю, скажімо так, неусвідомлений характер прийняття рішень в органах влади. Передбачається, що той, хто приймає рішення, це таке чорна скринька, йому щось там закидають, і на виході він видає єдине правильне рішення. Якщо він професіонал, він це буде робити отак, миттєво. Ну, це абсолютно нереалістично вимога. Ну, таке просто бути не може, ну, це нереально. Ну, не може бути фахівцем в усьому. Я вас запевняю, оце це припущення, на ній побудовано все. Тобто немає інфраструктури. Ви подивіться, ну, слухайте, це ж не секрет. Ви можете зайти на сайт Верховної Ради, на сайт Кабінету Міністрів, подивитись супровідні документи до проєкту рішення. Проєкт рішення каже, зробити те-то, так звана реалізативна частина, якщо беремо аналогію з судовим вироком. Да? А мотивувально подивіться. Подивіться, як обґрунтовують, чому це треба робити, а не щонебудь інше. Це дуже хорошо. Знаєте, є... Досконалення законодавства, да? Це, ну, це, власне, є та царина, в якій я ніби спеціалізуюсь, да? Яка каже, що, в принципі, треба завжди давати відповіді на 3 простих питання. Що треба зробити, щоб вирішити ту чи іншу проблему? Як це треба зробити? І чому треба робити саме це, а не щонебудь інше? А хто це буде робити, це не питання? А в тому, як, тоді видно, хто. А, окей, добре. Це імплементаційний механізм. Тому, от, як на мене, найбільше в нас гальмом до успішної держави є оця переконаність в тим, що країною повинні працювати професіонали, яким не треба ніякої додаткової інформації, які просто мають досвід і знання і можуть видавати єдино вірні рішення. Так, а що тут міняти? Дивіться, у нас... Ну як, ну от... Ні, ну тоді знову ж таки кадрова проблема виникає. Як ну, мати таких професіоналів, яких готувати, яких вирощувати, і так далі, і так далі. Тому завжди, коли приходять управлінці, вони кажуть: ну, слухайте, мені тут треба команду завести, тих людей, яких я знаю, ми в бізнесі разом, да? А йому кажуть: ні, вибачте, у нас тут конкурси, у нас тут спроба будувати меритократію в державній службі. І от починається з'єднування вужа з южом. А ще є люди, які сидять по 20 років, клерки, які за своє місце вигризуть горлянку будь-кому вже, тому що воно моє і нічиє інше. Ні, питання не в тому. Ну, прийом і звільнення з держслужби – це все-таки законодавство. Це не такі легкі відносини найму, як в бізнесі, знаєте. Державна служба і приватний найм – це трошки різні речі. Ми взагалі стираємо це розуміння, що публічне і приватне, або держава і бізнес – це інші логіки. Угу. Державою не керують менеджери, державою керують політики, які повинні балансувати інтереси, зважати на пріоритети, а не приймати єдино правильні технічні рішення з точки зору якоїсь там школи менеджменту. Це взагалі погляд на політику, як на управлінську діяльність, він в корні неправильний.
Так а що робить, пане Романе, ви розумієте? Виходить, що значить, ну от весь цей призив, тоді ж це була з вашої точки зору, спроба тоді в 14-15 роках закликати от власне людей з бізнесу, вони тоді прийшли, а зараз наші антикорупційні органи, яких оці люди в тому числі створили, починають доганяти цих людей. От чому маразм ситуації. Ну, я навіть не кажу про тих людей, які зараз в масі, на жаль, прийшли до влади в 2019 році. Тому що це, гримучий непрофесіоналізм. Може, я навіть там справи не в персоналях. Ну, це більшість цих людей, вони просто не те, що не здатні, вони просто навіть не розуміють, куди вони прийшли. Досі мене таке враження. В 2019 році суспільство мало інший запит. Ну, це я розумію. На мене це був запит на щирість. Вони побачили в Зеленському щирого хлопця, на відміну від цинічного, прожженного там, Порошенка, який встилював з собою цей цинізм попередньої еліт. Так. Нова еліта, молодіж, прийдет і всіх спасет, молодіж. Боже, скільки я це чув вже, вибачте. Ну тоді, що вони тлумачили проблему як поколінневу. Бачите, вони вважали, що це питання покоління. Да, вважали 100%. Що варто поміняти на нових, молодих, успішних в бізнесі, і тоді все піде добре. Так вони діагностували проблему, і відповідно так вони шукали рецепт. Вирішили. Ну от результат. Ну, знаєте, тут питання таке, кожне суспільство вчиться на своїх помилках. За 30 років людей, які були пасивними винтиками в механізмі зробити повноцінними громадянами, як розважливими, відповідальними громадянами, дуже непросто. І, відповідно, ну, так і є. У мене єдина надія зараз таки на зовнішній, я б називаю це, зовнішній цивілізаційний примус, який йде з Брюсселя. Тобто за границя нам поможе. Так, да, якщо ви хочете бути членами Євросоюзу, ви повинні отак це робити. Отак готувати рішення, отак їх обґрунтовувати, отак їх обговорювати. Да? Тобто вони міняють для всіх країн, держав, я бачу багатьох східноєвропейських, вони міняють структуру policy-мейкінгу, decision-мейкінгу всередині. Особливо по Угорщині це видно, пане Романе, да? Повірте мені, в Угорщині на порядок більше раціональності, ніж в Україні при розробці політики. Це факт. Питання, що нам не дуже імпонують їх ідеологічні преференції, це інше питання. Да? Державний апарат, він має допомагати реалізувати політику, яку мають керівники, бо вони отримали на виборах мандат від виборців. Туди рухатись. Це згоден з вами. Тому, але якщо ви хочете з Брюсселем працювати, отримувати від них якесь фінансування, участь приймати в створенні загальноєвропейських регуляцій, ви вимушені з ними говорити однією мовою. А Вашингтон? Це інші вимоги і так далі. А Вашингтон? Я тут можу спитати, тому що, розумієте, я в жодному разі там не хочу, це не про те, що там... З точки зору policy-мейкінгу великої різниці немає. А тут я з вами, пане Романе, сильно не погоджуся. Вперше за програму я з вами дуже не погоджуся, тому що мені здається, підхід Європи. От наскільки я пам'ятаю, от мені іноді здається, що Європа, знаєте, що який головний експортний товар Європи? Rules. Тобто європейська бюрократія, от як ви правильно абсолютно сказали, точніше, власне політику. Тобто, грубо кажучи, те, що називається словом європейський стандарт, це не американська історія. Американці це скоріше про. Про те, щоб зрізати зовсім уже неправильні рішення. А от європейське це так, треба робити, так, не треба робити, так, треба робити. І от саме тому всі хочуть з європейським ринком працювати. Американський ринок це скоріше про свободу, європейський це про порядок. Ми говоримо трошки про різні речі. Окей. Я говорю про експертно-аналітичний супровід прийняття рішень. Він, в принципі, виник в США першим. Обов'язкові процедури були ще при Ліндоні Джонсоні започатковані, тобто на кінці 60-х, початку 70-х років. Там бюджетне планування, обґрунтування, воно б трошки розширювалося, екологічні впливи і так далі. Європа швидше запозичала американський досвід свій час. Євросоюз, коли прописував свої процедури прийняття рішень, завзірець взагалі брав новозеландський уряд. Бо Австралія і Нова Зеландія вважаються чи не найдовершеніші з точки зору раціональної розробки політики. Уряди. Да, це для нас трошки дивно звучить, але подивіться з точки зору навіть економічної якості життя, наскільки вони успішніші. Це факт. За багато навіть країн Євросоюзу. І так далі. Тобто для Євросоюзу, який виховувався швидше в традиції позитивістського права і адміністрування такого прусського взірця німецького, австро-німецького такого ордунгу. Осердя Європи було. Для них якраз прийняття обґрунтування рішень бувалось дуже важко. Тобто для них це був наказ. Закон як наказ. Є наказ, головне його забезпечити. А хто не робить, тому... А чому такий закон, а не інший?
Ну, таких питань не виникало. Або вважали, що вони просто мотивовані ідеологічно. Що ліберал буде так, соціаліст буде так, комуніст буде так. От це точно. Да. Це ідеологічно замовлено, а не прагматично з точки зору зважування різних впливів, обмежень, ризиків і так далі. Це дуже цікаво, до речі. Ну, тобто, значить, виходить... Да здравствует зовнішнє управління, пане Роман. Наше... Ні, це не... Мова йде про те, що Євросоюз переформатовує уряди всередині країни. Тобто це має бути те, що вони називають там національна спроможність. Тобто самі українці повинні навчитися з ними говорити однією мовою, за цими процедурами. А ви готові, пане Романе, на це? Я зараз поясню, що я маю на увазі. Навіть, ну дивіться, знову ж таки, ви вже самі дуже багато сказали про персоналістські характери, про всі ці моменти, які в нас є там і так далі. Тобто, по великому рахунку, українцям прийдеться дуже серйозно помінятися. Всім. Від політиків до виборців. Так? Всім помінятися. Тобто, зрозуміти, що так, як було, це не буде. От ми готові до цього, як вам здається? Люди розуміють, взагалі, що бо багато хто хоче просто повернутися до 24 лютого, розумієте? Ну, дивіться, питання по-перше, знаєте, коли ж це до Євромайдана була така популярна формула «Україна не готова, три крапки». Можна було ставити все, що згодом. А ще маленький українець. Вбивав би за це слово. Ющенко. Він любив... Віктор Андрійович, вибачте, але ні, це жахливо. Він так показував. Да, от маленький, це було, да, це жахливо. Да. Да, це якраз про поводирство. Да? Тобто да, українця да. треба опікати. Да? Плекати, да. Ну, опікати. Щоб не розплескати по дорозі. Да. Да. Це про поводирство, да? Про цей тип лідерства. Так, або... Англійською це каже governing, це певний стиль режиму ніби врядування. Да? Батько нації. Ні, ну Віктор, слухайте, для свого часу він був дуже успішний, дуже, я б сказав би, своєчасний лідер. Він багато в чому нас... Факт. Без нього, можливо, б не було нашого спротиву нинішнього. Не було б, да. Ну, тому, знаєте, до нього тут однозначно надсміхатись на ним не хотілося. Ні, я про маленького українця, тільки це маю на увазі. Оце. Ну, в кожного є такі комедні випадки. Да. Ну, ще, да, вибачте. Ні, ну, всі руки не крали, любі друзі. Але, знаєте, він для мене колись подарував от шикарну формулу, коли я кажу, це, що персоналістський підхід, або це, з точки зору, що нових людей проведеш, не спрацьовує. Mm-hmm. Він, по-моєму, в 8-му році от, сказав фразу двох слів, яка показала злиденність цієї логіки. Mm-hmm. Він сказав просто, хлопці скурвились. Тобто, а це якось пропустив. От були навіть хороші. А що, неправда? І попали, і от. Оце якесь дивно, да? Як ми набираємо інтелектуалів, відповідальних патріотів, освічених, а вони щось курляться, знаєте. Теж пам'ятаєте формула 3П, там, патріотичність, порядність, професійність, да? Я досі це пам'ятаю, да? Ну, бачите, ми з вами давно живемо на цьому світі, багато що пам'ятаємо. Та що задовго, мені здається, і до дюже, да? Да, довоєнні часи. Це мова йде про те, що таку спроможність треба формувати всередині України, це нові навчальні програми, тренінгові, ну, тобто, через цей досвід травмуючі приходили всі з країн, які приєднувались до ЄС. Дуже непросто було всім. Якщо ви подивитесь, як довелося себе ламати полякам, хорватам, латишам, литовцям, це був нелегкий процес. Дуже нелегкий. Хорватам себе прийшлось ламати? Так. Членам колишньої Єгославії, де, в принципі, я б сказав, соціалізм то був такий, скоріше, ідеологічний, але не управлінський. З точки зору логіки прийняття рішень, докорінно. Докорінно. Угу. Цікаво. Тобто, ви ж розумієте, практику волюнтаризму обґрунтовувати доцільність рішень, її не було ніде. В країнах Радянського Союзу. А як це має виглядати? Ну, тобто, грубо кажучи, от конкретно, окей, давайте от уявимо, от у нас закінчиться війна, там вибори, хтось там перемагає, неважливо, хто президент. Що має він робити з точки зору того підходу, про який ви говорите? А дивіться, можна дуже просто сказати. Да, от чим відрізняється четвертий підхід, про який я вам казав? Да? Угу. Він центрується довкола чотирьох ключових речей. Да? От, як управління – це про ресурси, плани, координацію, там, комунікацію, KPI. Як право – це про юридична логіка, це про що в нас? Про норми, підстави, процедури, винятки, акти і так далі. Угу. Як політологія – це про еліти, позиціювання. Ну, там много чого можна знайти. Да. Те, що я називаю... Полісі, да, це чотири базових теми. Проблеми, варіанти, впливи і інтереси. Тобто, як державна політика, це завжди пошук найоптимальнішого варіанту вирішення суспільних проблем з точки зору балансування впливів на різні суспільні групи. І він завжди має два виміри.
Один технократичний, тобто як проблема вирішується, результативність, те, що ми називаємо ефективність дуже часто. З іншого боку, справедливість, щоб одні не сильно вирішували за рахунок інших свої інтереси. Тому балансування інтересів і найкращий спосіб вирішення проблем. Для цього треба вміти аналізувати проблему, для цього треба вміти артикулювати і формулювати варіанти, для цього треба підбирати критерії, щоб вибирати найкращі, для цього треба розуміти прогноз, як впливають на різні інтереси, їхній баланс і так далі. Це дуже специфічний тип логіки, якому треба вчити. Він не є, як вам сказати, вродженим знанням в платонівському сенсі. Не набутим, точно. І в світі ідей ти його не спіймаєш. І насправді його треба вчити, тому що це не зовсім, скажімо так, це не зовсім методи менеджменту, які добре відомі в бізнесі. Там трошки інша логіка застосовується. Звісно. Ну, що бізнес має дуже просту мету – це максимізація прибутку, їй все підпорядковано. А спробуйте знайти таку єдину мету в державній політиці, в транспорті, чи в освіті. Щоб всі були умними і не були глупими, а? На це в стилі Шоутого Носиків я зараз що не сказав. Да, ні, ну все правильно. Критерії умний і глупий, вони дуже різні. А що таке умний? Да. Тут багато питань. Можна сказати, ти такий умний, як моя Сара Патон. Да? Ну, тобто тут нюанси. Але оці чотири теми – проблеми, варіанти, впливи, інтереси, пошук найкращого варіанту вирішення проблем з точки зору балансування впливів на інтерес – оце є, якщо хочете, сіль державної політики. До неї треба, щоб її розробити, щоб вона була раціональна. Ми маємо казати, чому такий варіант найкращий? Яку проблему ми хочемо вирішити? Які впливи будуть? Хто як на це буде реагувати? Як забезпечити більш-менш справедливий характер, щоб розподіл був? Це є те, чого в Україні бракує. Нам завжди це заміняє інтуїція. Ми інтуїтивно відчуваємо правильне чи неправильне рішення. Або кажемо, хто прийняв це рішення. Зразу шукаємо з ним його корисні мотиви. Да? Що він це робить завжди на благо собі, дружині, я не знаю, партії, олігархам, Вашингтонському обкому і так далі. Ми шукаємо там якийсь намір. Ми намагаємося його викрити, в нас такий викривальницький підхід до державної політики, вивести на чисту воду. Ну? Тобто за кожним рішенням знайти оцей вузькокорисний інтерес, в угоду якому це рішення ухвалюємо. Тобто тут інший критерій розуміння природи рішення, критерії його оцінки і так далі. Дуже цікава тема. Я, з вашого дозволу, пане Романе, з вас візьму слово, що ми ще обов'язково продовжимо цю бесіду, бо насправді ви дуже простими словами пояснюєте дуже серйозні речі. А ще, друзі, я сподіваюся, що може раптом у великої кількості наших співгромадян нарешті потихеньку почне з'являтися розуміння, що таке гуманітарні науки. Тобто, що гуманітарні науки – це не от ці от ляпали язиками з інформаційних каналів, які ходять і так далі. І філософія – це не про каких-то там непонятних, нічосаних з патлами людей, які пишуть нікому не потрібні, які ніхто не читає книжки. Ні, це от про це, друзі. Це про те, як ви живете кожен день. Просто хтось же має собі задати питання, трошечки піднявшись над конкретними там безпосередніми питаннями, за кого ви, за Зеленського або за Порошенка. От, власне, це дуже важливий момент. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Роман Кобець, науковий співробітник Інституту Сковороди. Побачимось, почуємось.